ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 14 грудня, саме з ним пов'язані життя і діяльність таких відомих українців, як письменник Михайло Старицький і церковний діяч Микола Чернецький. Саме цього дня 1911 року людина вперше сягнула Південного полюса. 1962-го американська космічна станція «Марінер-2» стала першим літальним апаратом, який здійснив посадку на Венері. У державному календарі день вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, а до Нового року – 17 днів. Європа продовжує підтримувати Україну в її боротьбі з путінською Росією. Одна з форм такої допомоги – спільні військові навчання з українськими воїнами. У Житомир на таке навчання прибули вояки Великої Британії. Олександр Райковський з подробицями. Укріплене приміщення захопив противник. Завдання військових – взяти об'єкт штурмом. Однак безпосередньому захопленню передує чіткий інструктаж. Отделение, полностью все отделение штурмует эту комнату. Входит туда двойка, разумеется, граната «Я товарищ». Входите туда, закрепляйтесь в этой комнате. Штурм укріпленого приміщення – один з етапів 10-денного поглибленого піхотного курсу для інструкторів навчального центру ВДВ, який викладають військовослужбовці Йоркширського полку Великої Британії. Саме це чи не найважчий етап в сучасних бойових діях, тому військові зосереджують свою увагу такій підготовці. Тяжелее боя в городе может быть только бой в городе ночью. А чему? Бой в городе считается самым тяжелым видом боевых действий. Вот. Почему? Потому что очень много, очень надо быть внимательным, очень много укрытий, очень много готовых огневых позиций, которые из себя, в принципе, город и представляет. У нас проходит сейчас совместное учение с британскими нашими товарищами. Они нас обучали вот методике, то, как воюют у них. Предлагали их принципы, методы. База, которую они дают, намного глубже и намного она, конечно, ярче. У них больше опыта, и мы рады, что мы можем этот опыт сейчас вот использовать. За усіма діями українських десантників пильно стежать британські інструктори. Помилки виправляють і намагаються якомога більше навчити, аби ретельніше підготувати наших військових. Ми запрошені сюди українським урядом, щоб викладати тактичні навички для української армії у сфері оборони. Короткострокова команда з британської армії вже викладає тут з березня. І це вже вчетверте ми приїжджаємо у 199-й навчальний центр. Ціль наших навчань – продовжувати відновлювати дієздатність української армії і таким чином допомагати рятувати життя. Британські інструктори вже вчетверте приїжджають до навчального центру. За рік вони допомогли підготувати понад 300 бійців і ще 150 інструкторів, які далі передаватимуть отримані знання мобілізованим і контрактникам у центрі підготовки ВДВ. На даний час проводиться заключна фаза підготовки інструкторів навчального центру по основним предметам навчання. Це виживання, розвідна підготовка, вогнева підготовка і тактична підготовка, а також орієнтування на місцевості. Для наших інструкторів це досить корисно, тому що інструктора Великобританії мають певний і великий досвід як викладачів. Наші військовослужбовці мають великий досвід, які провели безпосередньо в зоні антитерористичної операції. Ну, як викласти матеріал даний, дати певні знання військовослужбовцям, мало в них досвіду, завдяки британській стороні дає досвід цей якісно проводити і готувати кваліфікованих спеціалістів в навчальному центрі. Цього року це останній етап підготовки за участі британських спеціалістів. Однак співпраця не завершиться, наголошують і українські, і британські військові. Тим більше, що і в наших спецпризначенців є чому повчитися, кажуть гості. І про інші вагомі останні події у житті нашого краю, України і світу коротко. Вчора Україна відзначила День своїх сухопутних військ. На фронтовому Донбасі за минулі вихідні терористи кілька десятків разів порушували режим тиші, використовуючи важку зброю. А за даними ООН, на Донбасі за час АТО зникли безвісти 3 тисячі громадян. Наступного року в Україні відновлять призов на строкову прикордонну службу. Верховна Рада України звернулася до зарубіжних парламентарів з проханням посилити санкції щодо верхівки Російської Федерації. Міністр інфраструктури Андрій Пивоварський та його заступники подали у відставку.
Росія привела в бойову готовність 95% пускових ядерних установок. Біля російського міста Воронежа згорів інтернат, 7 загиблих. У Москві телестудії Останкіно відгородили від людей колючим дротом. Янукович увійшов до числа 15 найбільших корупціонерів світу. Збірна України з футболу у фіналі Євро-2016 гратиме в групі з командами Німеччини, Польщі та Північної Ірландії. Український боксер Олександр Усік захистив свій титул інтерконтинентального чемпіона.